піднесений настрій, патріотична символіка та віра у перемогу. Тисячі вболівальників прийшли підтримати Україну на стадіон Краковія імені Юзефа Пілсудського у Кракові. 200 футбольних фанатів з Хмельниччини здолали сотні кілометрів та очікують на початок матчу, затято тримаючи кулаки за земляків. Футбол обожнюю, але на такому матчі вперше в житті. Я дуже щаслива, що я маю можливість на ньому побувати. Це великий внесок в підтримку нашої країни. Вперше в житті попала на цей історичний матч. Особливіше для мене цей матч тим, що вперше мій син попав сюди вживу подивитися, оскільки він вболівальник, він футболіст. На арені, що вміщує більше 15 тисяч фанатів, відбувся футбольний матч 4-го туру групового етапу Ліги Європи сезону 2022-2023. У поєдинку змагалися київське «Динамо» та французька футбольна команда «Рен». І жителі Хмельниччини мали змогу побачити вагому спортивну подію наживо. Вирушити у закордонну футбольну поїздку краянам вдалося за сприяння Олександра Гереги та компанії «Епіцентр». Я вирішив поїхати з допомогою нашого депутата Олександра Володимировича Гереги, який допомагає людям завжди. І так як сьогодні організував таку шикарну поїздку для підтримання наших Збройних сил, збірної і України. Не дивлячись на те, що сьогодні йдуть бойові дії, зовнішня політика складається також зі спорту. І сьогодні нам пощастило двічі, тому що ми маємо можливість підтримати нашу столичну команду в її грі, ще раз доказати і показати, що ми українці, ми єдні. Динамо понад усе! Вболівальники запам'ятають емоції із патріотичної поїздки надовго. Впевнені, невдовзі на нас чекає найважливіша перемога над окупантом.